І до спортивних новин. Юні слов'янські борці повернулися з перемогою. З 8 по 10 листопада у Харкові відбувався всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби, присвячений пам'яті заслуженого тренера України Бориса Тимошенка. У змаганнях брали участь 20 команд з 7 областей нашої країни. Слов'янські борці перемогли у 9 вагових категоріях та вибороли 3 бронзові медалі. Серед переможців – Володимир Прядков, Микита Невадов, Сашко Ямпольський, Георгій та Герман Бовтенки, Роман Журба. Вітаємо переможців, призерів та їхніх тренерів Віктора Гамір'яна та Ігоря Малишанського.